Реконструкція триває. Сквер театральний, який закрито на реконструкцію із вересня минулого року, вже набуває певних рис. Територія розбита на 5 ярусів. Більшість із неї вимощена плиткою. Найближчим часом почнуться роботи з озеленення. Як триває реконструкція, перевіряв міський голова Володимир Буряк. Робочі десь в районі 4-го ярусу викладають бетонну плитку. Залишилося небагато. Більшість території вже вимощено. Розбиття на яруси – необхідна міра, адже такі тут ландшафтні умови. Різниця у висоті між бордюрами вулиці Олександрівською та проспектом Соборним складає 5 метрів 20 сантиметрів. 95% виконано бетонних робіт, крім одної клумби і робочого проїзду, який зараз буде закінчувати. То есть выполнено все в полном объеме. На этот год запланирована подготовка, планировка, обустройство клумб, облицовка фаготом, кирпичом, обустройство плитами ступеней, постамента, подиума, то есть всех подпорных стенок, озеленение, которое планируется уже на следующей неделе, уже будут высажены первые растения. За графіком роботи планувалося закінчити у жовтні, але виходить швидше. І тому планують відкрити сквер до Дня Незалежності. По качествам робіт, в принципі, я удовлетворен. І сроками. Сьогодні він навіть опережає графік, тот, який був запланований. Я думаю, десь к августу місяцю тут жителі міста Запоріжжя і гості Запоріжжя отримають доволі красивий ансамбль. Основна ізюминка проєкту – це кілька рівнів. Є зони відпочинку, зона масових мероприятий, вдоль декоративно-підпорної стінки, яку ми ще не закінчили. Буде зона для художників, там можна буде проводити якісь ярмарки. Це буде многофункціональний такий комплекс. Найближчим часом у сквері почнуть влаштування поливного водопроводу, адже тут планується багато зелені, які потрібен догляд.